Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Я Оксана Гнатишин, і журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Переполох не вартий нервів. Збільшилося захворювання на менінгіт. Але восени це звичне явище, жодної епідемії немає. Здорова корова, якісне молоко. Відкрили першу в Україні сучасну лабораторію з аналізу молока. Співочий грузин з українською душею Вахтанг Кікабідзе знову у Львові. Без паніки. На Львівщині кількість хворих дітей на серйозний менінгіт збільшилася до 35 за останні два тижні. 70% недужих – це львів'яни. Це сезонне зростання захворювання, що зазвичай припадає на осінь. Проте лікарі запевняють, про масовість інфікування і тим паче епідемію не йдеться. Хворі між собою не контактували. А ще такі панічні настрої у Львові інфекціоністи пояснюють тим, що батьки схильні плутати дві форми недуги. Медики наголошують, менінгококовий і серозний менінгіт – це дві окремі хвороби, які викликаються різними збудниками і по-іншому перебігають. Збудник, потрапляючи в організм, може спричиняти набряк головного мозку. Стан таких дітей не є тяжкий. Тобто симптоми, які мають насторожити батьків – це є висока температура тіла поза 38, біль голови виражений, який переважно не знімається анальгетиками, і блювання. Коли такі симптоми в дитини з'являються, обов'язково треба викликати дільничного лікаря, і дільничний лікар вже визначає план терапії і необхідність госпіталізації. Анатолій Пухальський – один з 12 пацієнтів, що нині лікується у дитячому відділенні Львівської інфекційної лікарні з діагнозом серозний менінгіт. Анатолій чітко описує стан, коли почалася хвороба. Батькам треба прислухатися. Основна ознака – сильний головний біль. Коли був в школі, мені діти кричали в школі, і в мене дуже голова боліла. Вдома теж дуже боліла голова, а зараз в мене вже після капельниці голова вже не болить. Дитину привезли вчасно. Мати пацієнта каже, що сама в дитинстві хворіла на цю недугу, тому зорієнтувалася, як діяти. Температура вже піднялася 38, вночі він далі рвав, 38 з лишнім була температура, і дитину постійно боліла голова. Я симптоми знала, бо я в дитинстві колись, у мене свинка була і дала ускладнення. Лікарі заспокоюють, менінгіт є однією з ускладнень форм так званих ентеровірусних інфекцій, які активно циркулюють саме восени. І перебіг захворювання, якщо вчасно звернутися до медиків, не складний, триває три тижні. З цих 35 станом на зараз в лікарні залишається 19 чоловік на лікуванні. Якщо говорити за аналогічний період попереднього року, то станом за початку жовтня минулого року ми мали лише 12 таких хворих, тобто ми бачимо, що майже в три рази зросла кількість захворілих. Але якщо говорити загалом з кількістю за 10-9 місяців попереднього року, то ми не бачимо такого бурхливого спеску захворювання, тому ми наразі ні про епідемію, ні про спалах не говоримо, ми говоримо про сезонний підйом захворюваності. Про карантин в таких випадках не йдеться. За оточенням, що контактувала хвора людина, ведуть спостереження. А в дитячих колективах, де були недужі на серозний менінгіт, медики рекомендують подбати і про дезінфекцію. Радять, зокрема, помити іграшки, протерти книжки, а також дотримуватися гігієни рук. Інфекція потрапляє в організм саме через брудні руки, продукти та воду, а також при тісному контакті через повітря. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА новини. Миттєва перевірка. У Львові відкрили першу в Україні сучасну лабораторію з аналізу молока. Щоб визначити, чи здорова корова та яка якість її продукту, там потрібні лічені хвилини. Спеціальна техніка визначає рівень жирів, білків, бактерій і ще 5 показників. Усі результати надсилають фермерам. А як бонус – консультують, як правильно доглядати та лікувати худобу. На відкриття лабораторії наші журналісти прийшли зі своїм молоком, як його перевіряли та що знайшли у сюжеті. Ця техніка – сучасне обладнання для аналізу молока. Її аналогів в Україні поки що немає, тож Львів став першим містом, у якому не лише молоко, а й корову можна перевірити за лічені хвилини. Ми довго йшли до того свята. Ми підбирали від колір стін, від колір пасовищ. І стрічку перерізали, і в дії перевірили. На відкритті лабораторії «Аншлаг» результати своєї праці оглядають представники двох країн – України та Канади. Останні клали чималі гроші. Лише для Львівської області виділили 10 мільйонів канадських доларів.
Цього року у Дніпропетровську з'явиться така ж лабораторія. Ми працюємо над тим, щоб обслуговувати всіх виробників молока в Україні. Аналізи та консультації надають безкоштовно, та в майбутньому таки доведеться викласти з кишені певну суму. І з кожним господарем керівники проекту укладають договір. Наразі на обліку у Львівській аграрній дорадчій службі 4 тисячі корів. Набрано команду спеціалістів, молочних дорадників та тренерів, які щомісяця приїжджають до кожного клієнта, відбирають проби молока від кожної індивідуальної корови, збирають дані по обліку корів, вводяться дані в відповідне програмне забезпечення Лакте, надсилають проби молока від кожної корови сюди до нас в лабораторію. Ми собі вирішили перевірити, як працює лабораторія. Для цього заздалегідь придбали на ринку молоко. Тепер над ним чаклуватимуть професіонали. Спершу біленьке ретельно збовтують та з допомогою спеціального пристрою нагрівають до 41 градуса. Лише так техніка покаже правильний результат. Далі я створюю партію та закладає кількість зразків і називають цю партію. Як ми називаємо вашу партію? Давайте НПА. Перед тим, як апарат скуштує наше молочко, його очищують від залишків попередньої перевірки. Тепер біленький відправляється на конвейер. Піпетка ретельно розмішує в ньому жири і набирає 13 мл для перевірки. 10 мл молока йде на цей аналізатор, 3 мл молока йде на цей аналізатор. Що він? Це інфрачервоний аналізатор, на якому аналізується молоко на основні компоненти: жир, білок, лактоза, сухий залишок, сечовина і точка замерзання. Це основні компоненти молока, а на цьому аналізаторі це лазерний спектрофотометр. Завдяки першому визначають якість молока, другий аналізує соматичні клітини, тобто те, чи здорова корова. Результати не змушують чекати. Корова здорова, в неї немає, в неї кількість соматичних клітин менше 400, це дуже добре, але тут більше бактерій, ніж соматичних клітин. Це бруд, це не є лактобактерії, це великі бактерії бруду. Бруд у молоці через доїння. Врешті ж показників, кажуть експерти, придбане нами на ринку молоко – найкраще серед перевірених. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА Новини. Лист та поштова марка ще не відійшли в історію. Поштою ще досі користуються багато українців у різних частинах країни. Хоч і порівняно менше, ніж колись, бо на зміну паперовим прийшли електронні. А вже у цю п'ятницю у світі відзначатимуть Всесвітній день пошти. У Львові ж розпочалася національна філателістична виставка. Мир через культуру під таким гаслом третій у Львові та вже в 14 в Україні відбувся Укрфілескоп. Урочисто запустили символічну поштову листівку у небо. Листоноші на машинах або велосипедах доставляють листи навіть у найвіддаленіші куточки нашої країни. Виконують також і соціальну місію, приносять пенсії, квитанції та навіть бандеролі. Люди чекають їх приходу, оскільки написаний рукою лист не замінить електронний. Пошта – це завжди була мирна, така трошки рутинна професія, українська пошта. І дійсно, виконуючи соціальну місію, доводячи до кожного населеного пункту, до кожного жителя нашої країни. Днем народження марки вважають 1 травня 1840 року, коли поштові мініатюри із зображенням королеви Вікторії надійшли в продаж. Одночасно з чорним пені у поштовому обігу з'явилися конверти з малюнком вартістю 1 пенс, які виконували таку саму роль, що й поштова марка. Обрати зображення її не так легко, запевняє керівник Укрпошти. Це довгий та кропіткий процес. Важливим також є те, що зображення було актуальним. Укрпошта – це підприємство, яке робить, виготовляє марку, але не просто виготовляє її. Це велика праця людей, колективу, художників, які приймають участь і створюють марку, яку надалі запускають, і люди колекціонують її на сьогоднішній день у всіх країнах. І наша марка, та, яка випускається, нова марка, ексклюзивна марка, вона з'являється майже в кожному куточку світу. Колекцію марок від 120 філателістів України та більше 20 іноземних учасників презентували у будинку вчених. Також і немаркований художній конверт та карту із зображенням лева. Грива якого нагадує перформансів поштових марок. Подивитися на виставку прийшли і досвідчені філателісти. Пан Василь колекціонує марки вже 30 років, має вже більше 1000. Зараз це хобі хоче передати і своїм онукам.
почав збирати, бо побачив в одній книжці стару марку Шевченка. Це було радянський час, поза 35 років тому. І з того часу почав збирати. Збираю україністику, значить, поштові марки Української Народної Республіки, поштові марки України і частково Радянського Союзу. То так для того, щоб за той час, за радянської влади, можна за ті марки було отримати і термін. Молодий колекціонер Євген приїхав з Харкова разом із мамою, а захоплення марками перейняв у дідуся. Збирає марки про птахів, що вимирають. Дідусь показав, він колись сидів, їх перебирав, перекладав з альбому в альбом, і мені сподобалось, я теж почав дивитися їх, і потім ми вирішили зробити колекцію, і я почав відбирати марки по саме цій темі. Виставка триватиме до суботи, коли й оберуть на кращу марку. Вікторія Хуман, Андрій Турянський, НТА Новини. Дні освіти для дорослих. У Львові стартувала інтерактивна конференція, на якій намагаються донести різним цільовим аудиторіям позитивний вплив освіти на життя. Участь у ньому взяли до 3 тисяч учасників різного віку та професій. У рамках заходу заплановані також численні круглі столи, відкриті конференції та форум з освіти дорослих. Конференція триватиме декілька днів, а по завершенні на гостей чекає ярмарок вакансій. Дні освіти дорослих стартували у Львові. На міжнародній конференції уже 3-й рік поспіль обговорюють важливість навчання дорослого населення. На заході виступили провідні вчені та фахівці. Деякі приїхали за кордону, аби поділитися досвідом із своїми сусідами. Ми кажемо про освіту дорослих, а дорослі – це ті навіть, хто сьогодні закінчує навчальний заклад і не може знайти роботу, про це казали, що дуже високий відсоток. Саме ця конференція, вона побудована таким чином, щоб робота у секціях була спрямована саме на пошук можливостей і на те, щоб показати, які можливості існують. Усі дискусії та тренінги поділили за напрямками, тому на конференцію спеціально запросили людей різного віку та професій. Це колишні молоді безробітні, інваліди, учасники АТО і ВПО, громадські організації та представники органів місцевого самоврядування. Директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Берелюк розповідає, на конференції найбільше робитимуть акцент на тому, що людина повинна все життя вдосконалюватися і через кожних 4 роки проходити підвищення кваліфікації. Мова йде не тільки за працевлаштування сьогодні, в першу чергу мова йде за навчання дорослого населення для того, щоб були вони, так би мовити, конкурентні для працевлаштування. Ми хочемо, щоб країна, держава і в новому законі про зайнятість, який буде, в тому числі передбачила механізми перенавчання, суттєвіші перенавчання. В рамках днів освіти дорослих уже відбувся телеміст, численні круглі столи, відкриті конференції. В обговореннях взяли участь як і українці, так і гості за кордоном, які активно діляться з нами своїм досвідом. Ми вирішили почати більш серйозний розмову з українським обществом, з людьми, во-первых, з політиками, о том, что человек это является главным ресурсом и главной целью всего того, что происходит в Украине. А для чоловіка сучасного саме важливе – це знання. Завершальний захід 10 жовтня – фестиваль освітніх послуг для дорослих і ярмарок вакансій. На ньому шукачі роботи матимуть можливість переглянути пропозиції від понад 60 роботодавців та від стільки ж навчальних закладів. Захід проводитиметься в Львівському палаці мистецтв. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини. Грузин Українолюб знову у Львові. Із концертом на біс до міста Лева приїхав відомий співак та актор Вахтанг Кікабідзе. Минулого разу у гості до галичан він навідувався в березні у рамках всеукраїнського туру. Концерт, присвячений Небесній Сотні, тоді зібрав повний зал. І як навесні, так і зараз співак відкрито демонструє свою прихильність до України. Нещодавно навіть переклав на рідну мову нашу «Червону руту». В Росії ж, каже, ще не навідувався від початку конфлікту у Грузії. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із співаком та розпитати про його концерти, плани і підтримку України. Наскільки змінюється наша країна і змінюється вона взагалі? Старається і зміниться. Бог дасть, все буде так, як вони хочуть, як народ хоче. А там буде видно, поки трудно говорити.
А значение Украины для вас и о Украине в вашем творчестве? Дело в том, что грузины добро умеют помнить, понимаете? Когда у нас были неприятности, украинцы приехали и воевали вместе с нами. Вот для меня это главное. И, как вы знаете, наши тоже здесь. Несколько уже погибло ребят. Когда на столе много еды, и вино, и водка пьется, тогда все друзья. Главное, чтобы во время трудностей жизни были бы вместе. Тогда все нормально. Поэтому украинцы с грузинами, похоже, они очень гостеприимные. Очень. И очень любят свою землю, это очень важно. Украинцы, как и грузины, умеют слушать. Это очень важно вот, для артистов эстрады. И я лично от концерта удовольствие получаю, потому что все нормально. У вас есть песня «Червона рута», переведенная на грузинский. Не, я искал для финала песню, и она очень хорошо легла на ритмику. То, что мне надо было, и мы ее сделали. Она, притом она должна была быть такой, которую все знают. Весь зал поет вместе со мной. Все так, как надо. Так вже є, що час від часу на нашій планеті темні сили протягують своїх прислужників до влади, які приносять на землю багато горя і сліз. 7 жовтня можна назвати недобрим днем в історії, адже тоді свого часу народилися Генріх Гіммлер та теперішній президент Росії. Чи має право особа, найлояльніше прізвище якої в народі тепер Пуйло, взагалі дихати нашим повітрям? І побажання львів'ян-агресору в нашій рубриці «Народ скаже». Та що він, здох? Я би, знаєш, от ковзав своїми ручками, так заклацав легенько. Але то, як то сказати, замало для нього, знаєте. Я би його поставив тут на площі Митні, я би йому суски, коротше, повідрізав пальчики та клацав ножничками легенько. Я не знаю, в мене, коротше, нема слів, як його буде. Хай живе довго і щасливо. Дядько, ти своє вже віджив, давай туди, на той світ. Далеко і глибоко, щоб тебе вже не бачили. Ну що, день народження в тебе, хватить з тебе вже жити. Ну, скільки можна людей травити? Пов'я йому поменше, да, щоб він не ліз до нас в наш край. А що можна брати? Він швидше здох, в нього ж там типу рак або ще якісь там приколи. Та ліпше він би не народжувався. Як можна таку людину привітати з днем народження? Да? Я думаю, було б для всього, не тільки для України, для Криму, ну для цілого світу було б легше, якби він би не народився. Я вважаю, що цієї людини не має взагалі бути дня народження. Щоб це був його останній день народження. Та ні. Хай живе, але хай страдає. Я хочу привітати з останнім його днем народження. Останнім, так сказати. Там ще казали, що в Росії середній вік життя 62 роки, йому сьогодні 63, так що робимо висновки. Те, що написано на машинах, знаєте, 6 букв. Та пішов він. Дружіть, товаришуйте, закохуйтеся, одружуйтесь, більше добра, менше негативу собі та вам бажаємо. А ще миру і тільки хороших новин. Не перемикайте рубрика «Політика і спорт» від Андрія Сиротяка. Припинити відтік кадрів з країни закликає Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва та за сумісництвом кандидат у мера Львова. В першому півріччі цього року до Польщі на заробітки поїхало близько 400 тисяч українців. Більшість з них – вихідці зі Львова та Львівської області. Нардеп таку статистику називає ганебною та впевнений. Причиною усьому є відсутність цілеспрямованої економічної політики та неправильний розподіл пріоритетів в парламенті. Тому я хотів би наголосити щодо пріоритетів, що безумовно, безвізовий режим, мабуть, це дуже важливо. Але сьогодні значно важливіше є закони, які спрямовані на створення робочих місць, на залучення в Україну європейських інвестицій, на побудову нових виробництв для того, щоб подолати тут безробіття, на зняття штучних регуляторних бар'єрів і так далі. Шановний Володимире Борисовичу,
Я надав вам листа з переліком понад 20 законопроєктів, більшість яких входить в план законодавчого забезпечення реформ, які є промисловими, які є інвестиційними, які є економічними, регуляторними, які дозволяють цю проблему вирішувати. За словами депутата, теперішня влада приділяє занадто мало уваги розвитку підприємництва та підтримці малого та середнього бізнесу. А це корінь вирішення проблеми безробіття. Віктор Галасюк переконаний, парламент забагато піклується про закордонні позики та угоди з МВФ, а до українських виробників депутати повертаються спиною. Шановний Володимир Борисович, ви не мене ігноруєте, ви не мій комітет ігноруєте, не радикальну партію. Ви ігноруєте інтереси підприємців, роботодавців та інвесторів, платників податків. Шановні колеги, давайте розставимо ці пріоритети, давайте зробимо наступного тижня економічний четвер, розглянемо хоча б половину з тих 25 пріоритетних законів. Давайте почнемо виправляти ту ситуацію. Якщо ці закони продовжать ігнорувати через спрощене отримання віз та карток малого прикордонного руху, до кінця року Західний регіон може попрощатися ще з сотнями тисяч роботоздатних громадян. Для красун-львів'янок 4 жовтня у Львові відбулося справжнє свято, адже саме в цей день у новому торговому центрі «Форум Львів» відбулося відкриття магазину «Краси та здоров'я Космо», який став 99-м магазином мережі «Космо» в Україні. Також зауважимо, що це вже шостий магазин мережі у Львові. Ми з турботою ставимося до покупців «Космо», тому впроваджуємо високі стандарти обслуговування в наших магазинах. І цей магазин у Львові – це лише перший крок на шляху до ще більших змін на краще. Новий «Космо» – перший в мережі, який представлений у такому великому торговому центрі. Магазин оформлений у новому візуальному стилі та має вдосконалену викладку товарів. Тож відтепер робити покупки львів'янкам та гостям міста буде ще зручніше. Я завжди задоволена покупками в «Космо». Асортимент магазину просто вражає. І це дуже зручно, що магазин знаходиться в торговому центрі. Магазин «Космо» у торговому центрі «Форум Львів» – найбільший «Космо» у Львові, в якому представлено понад 8 тисяч різноманітних товарів для краси, догляду за дітьми та дому. Зручне облаштування торгового залу дозволить почуватися в магазині комфортно, а професійні консультанти і персонал магазину допоможуть зорієнтуватися у великому виборі товару і обрати саме те, що вам потрібно. Мені дуже подобається новий магазин, вигідні ціни, приємна атмосфера і дуже привітні консультанти. Я люблю мережу магазинів «Космо» та чекала на відкриття нового магазину з нетерпінням у торговому центрі «Форум». Ми завжди прагнемо зробити наших жінок ще більш красивими, впевненими у собі, коханими та бажаними. Запрошуємо усіх львів'янок до «Космо» у торгівельному центрі «Форум Львів». Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Бий сильніше і не тільки кулаками. У Львові відбудеться відкритий чемпіонат сили удару. Цей турнір буде першим не тільки в Україні, а й у Європі. Чемпіонат покаже, хто із львівських чоловіків не просто махає кулаками, а має справді сильний удар. Міряємо силу удару. На чемпіонаті Львова з сили удару за першість боротимуться чоловіки віком від 18 років. Учасниками турніру можуть бути як спортсмени, так і всі охочі. Кожен учасник нанесе по 5 ударів у заявленому стилі, де визначатимуть як найсильніший удар, так і суму всіх спроб. Змагатимуться у трьох вагових категоріях. А в нас в виді програми є три, так? Удари руками в класичному стилі, вільному стилі і удари ногами, так? Ми проведемо ще і змагання в номінації за звання абсолютного чемпіону в кожному виду програми. Якщо в одному виді програми два найкращі результати будуть належати учасникам різних вагових категорій. Вимірюватимуть абсолютну силу удару в кілограмах сили спеціальним пристроєм, вмонтованим у грушу. Боксер Андрій Котельник уже продемонстрував, як все працює. Чемпіон наніс кілька ударів класичним стилем і ввійшов в азарт, тому не хотів відходити від мішка. Спробувати свою силу, свої завдатки, тому я думаю, що це цікаві змагання, неординарні, в принципі, такі змагання, що в Україні в нашому місці не проводилися, але я думаю, що є багато талановитих і молодих людей, які мають хороший, потужний удар, буде змога себе проявити. Хоча ватерполіст Юрій Бегень звик не бити, а кидати, у демонстрації ударів вільним стилем зумів показати результат, наближений до чемпіона світу з боксу. Зізнався, що товкти грушу йому сподобалося, але участь у змаганнях не візьме. Навіть не сподівався, що вийде такий
такі високі показники. Ну, трішки не хватило до показника Андрія, але він в тому справі, він в тій справі професіонал, він з мішком знайомий. Для мене це, мабуть, перше знайомство з мішком і з таким прибором. Ну, тому було, мабуть, важче, ніж йому. Але загалом дуже цікаво було, так, звичайно, що азарт хотів отримати перемогу сьогодні. Заяви на участь у турнірі прийматимуть протягом 2 тижнів. Відкритий чемпіонат Львова з сили удару відбудеться 23 жовтня. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра. У четвер, 8 жовтня, нас очікує мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний – 9-14 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 1-6 градусів тепла, місцями заморозки. Вдень стовпчик термометра показуватиме 8-13 градусів із позначкою «плюс».